СБУ затримала росіянина-рецидивіста, який воював на боці терористів. Двічі засуджений за крадіжку та грабіж, 40-річний чоловік пройшов підготовку у таборі в Ростові-на-Дону. Звідки, кажуть у Службі безпеки, найманців доправляють до України. 3 місяці тому бандит незаконно приїхав на Донеччину. Бойовики призначили його оператором ПЗРК. Під час затримання у терориста вилучили 2 автомати АК-74 та набої до них.